Вот слышали шок, выстрелы. Что-то тут так приехали уже пожарные, не знаю, надеюсь, что там все обошлось. По сути, шок. Пожар. Вон сбоку. Блок кондиционеров горит, что ли? Вон пожарная служба. Я не понимаю одно, чё ж они тудой проехали? Подъезд надо было вот оттуда сделать, низом. Вот, буквально услышали два, как выстрела таких, да, Наташ? Громких. Это блок кондиционеров, замыкание в блоке кондиционеров, по идее. Я скажу, что конструкция этих домов с вытяжками построена так, что вроде бы как бы горело сильно, а сейчас вроде даже тухнет. Наверное, эти новые материалы, а вот они уже все, они уже поливают оттуда, все заливают. А может и хорошо, что они сверху заехали. Вон отсюда уже кто-то, машины какие-то едут с этой стороны. Наверное, уже владельцы поприезжали. Сначала загорелось так, что... А вот пожарка едет снизу, вот она. Вот снизу заезжают. Говорю же, что вот надо было отсюда снизу заезжать изначально. Вот. Вот здесь. Вот. Изначально здание, конечно, желательно полностью обесточить. Ще одна машина маленька. Не, вони там заливають. Це що, міліція приїхала, мабуть, вже? Всі служби, а, чи швидка, чи що? Пожежники знімають звідти, заливають зверху. Та знизу тут зараз готуються тушити вогонь. Справа в тому, що нібито вогню небагато, але невідомо, що робиться всередині. Якщо всередині є тяга, вогонь, можливо, буде просто зсередини горіти.
На жаль, не маю штативу, тому доводиться знімати. Вот это в таких случаях хорошо иметь дальнобойный объектив, сейчас бы с дальнобойником бы гахнул. Фото. Ну, блядь, гори, там нечего горить. Горить не прекращає вогонь. Блок кондиціонерів. Скоріше всього, що було десь замикання якесь. Ось вони тушать. Прикрий на мені двері, щоб ти не мерзла. Щоб ти не застив мені. Я. Тусуватися. Як бачимо, пожежники майже справились з тим, що поверхнево вогню вже небагато. Де це він з фонариком іде? Мабуть, хочуть зсередини подивитися, відкрити. Обдивляються, чи все в порядку, мабуть, з інших боків. Обдивляються з фонариком, чи все в порядку. Пожежники тим часом майже вже поверхнево все загасили, заливають зсередини. Тому навіть дуже багато диму звідти валить зсередини. Дивіться, скільки тут диму. Зараз я трошки покажу загальний план. Ще раз повторюю, нагадую, що це супермаркет Шок на Північному. Наразі тут відкрився магазин Рибний Світ. Маємо ось там. А тут, як відомо, був стіл та стілець на другому поверсі. Перенесли його.
все, вогонь загашений, я думаю, що все буде в порядку. Пожежна машина вся в диму. Зараз можу сказати, що з правого боку дуже багато диму. Скажу ще, що 101 з мобільного було додзвонитися важко. Мабуть, дуже багато людей побачило, що таке сталося, і дзвонили всі. Тобто лінія була зайнята. Диспетчер, що підняла трубку, мені вже доповіла, що машини виїхали. І, в принципі, це говорить про те, що вже люди дзвонили і відразу хтось набрав. Нагадую, що 101 це, по суті, пожежна. МЧС, 102 – це міліція, і 103 – це швидка допомога. Ну що ж, я думаю, що все закінчилось нормально. Якщо щось буде, то я ще відзніму для вас відео. Дякую за увагу, всього найкращого. Головне, щоб ніхто не постраждав.